Подай заявку на порталі «Дія» у розділі «Послуги обмін ламп» і за кілька днів отримай енергоефективні ледовські лампи. 9 червня стартував другий етап загальнодержавної програми обміну для підприємств. Лампочки двох видів, це з великим цоколем і з маленьким, але видаємо лише тільки те, що вони зареєстрували. Сьогодні була Великоберезнянська лікарня, отримали вони 113 штук лампочок. Вчора у нас була наша лікарня, вони отримали 16 штук. Ну, поки дві організації, зареєстровано їх на сьогоднішній день 10. Це і Виноградівська, і Рахівські організації, ну, як би обласні. З області за всі, зареєстровані в Дії, на нашому відділенні, повинні отримувати, але чекаємо. Нагадаємо, проєкт експериментальний стартував 16 січня 2023 року по всій Україні. Спочатку для населення. Півмільйона ламп закарпатців вже обміняли. Програма набула популярності, її розширили. Наразі енергоощадні технології доступні і для підприємств. Почали зі сфери освіти та охорони здоров'я. Заміна старих радянських неекономних лампочок розжарювання на нові європейського зразка електродіодні лампи, які нам постачають наші партнери країни Європейського Союзу. Обмін іде у еквіваленті на 10 квадратних метрів, 3 ледовські лампи для закладу освіти і 2 для охорони здоров'я, пояснюють у ОВА краю. Станом на сьогодні ми бачимо вже зареєстровані заклади охорони здоров'я обласного значення. 22 установи починають замовляти дані ледовські лампи в Укрпошти і готуються їх отримати. Пріоритетність надається закладам охорони здоров'я, оскільки кількість ламп обмежена. В певній мірі вона може коригуватися між різними областями України, тобто десь є більший попит, є десь менший. І якщо така необхідність буде в Закарпатській області, то в принципі є варіант дозамовити ще кількість. Попередньо ми проводили підрахунок, близько 80 тисяч є потреба в області для заміни. Попередньо. Наразі заявлено закарпатськими підприємствами потреба у 2,5 тисячі ламп. Кілька установ вже встигли отримати. Проєкт набирає обертів. Головна мета програми – заощадити електроенергію, мова про економію у 80%, яку дають сучасні світлодіодні лампи проти старих ламп розжарювання.